На сьогоднішній день борошно піднялося в ціні на 13%. Паливо-мастильні матеріали піднялися приблизно на 10% в ціні. На сьогоднішній день поки ціну хліба ми ще не будемо піднімати, але можлива ситуація, що до кінця місяця, якщо нічого не зміниться на ринку і ціни залишаться підвищеними, то, звичайно, ми змушені будемо також піднімати ціну хліба.